Чудесенько. Розглянемо свіженький реліз. Коли то позавчора, здається, релізнулась нова версія Java 22. Це є не long-term support реліз, це один з цих фічер-релізів, які супортяться півроку. От наступний вже 25-й це буде LTS. Так чи інакше, як і в кожній версії, є якісь нові прикольні фічі, є якісь фічі, що нарешті фіналізнулись після кількох раундів прев'ю або інкубації. Ну і щось прям дуже нове, що вперше з'явилося тут, і, звичайно, буде еволюціонувати. О, давайте сьогодні тоді власне і проглянемо всі джепи, які там наявні, і що там такого цікавого, і чи варто апдейтатись. Чи все-таки почекати до 23-ї? Ну, це вже залежить дуже від проєкту і наскільки дозволяє ситуація. От, вже, в принципі, 22-га Java доступна в SDK-мені, OpenJDK. Так само, з яким той GraalVM релізує свій GVM одразу, тобто свій JDK одразу в той же день, коли релізується офіційно Java. От тому GraalVM-івське JDK також доступно. В даному випадку буде використовувати OpenJDK. От. І тут у нас зібрано 12 джепів, якщо я не помиляюсь. Але пропоную почати з невеличких API-апдейтів. Тут насправді один, тому скоренько можемо пробігтись. Один такий API-апдейт, ну, який, я думаю, ми зможемо десь заюзати, бо інше щось таке доволі, я вважаю, інтернальне, і не дуже будемо з цим стикатись. Давайте подивимося, що там поза джепами, швидесенько. От, і в 22-й Java додали List Format клас, який дозволяє, очевидно, форматувати наш ліст для того, щоб його десь запринтити, десь його вивести. От, і в залежності від локалізації і від певного типу виводу. Тобто можна під типу і стилю виводу. Ось він має ось такий factory метод getInstance, де можемо передати локалізацію, наприклад, US, стандартний формат виводу і короткий стиль. Ось тут я маю такий список днів тижня, і давайте відформатуємо його і виведемо. Формат в нас і повертає вже відформатовану стрічку. І це ліст формат. Ось, давайте запустимо. От, нам, по суті, перерахувалось. Тобто це не просто як two-string ліста, з цими квадратними дужками, а тут ми плюс-мінус в такому human readable виді ось це виводимо, тобто через кому. І давайте, не знаю, візьмемо не short style, а full style. Що full style, у нас ось так буде end замість амперсанта, тобто у нас так перераховано все, і останній елемент end. Якщо ми змінимо, наприклад, на Німеччину, от, тут також локалізація змінилась. Є також варіант замість типу, наприклад, стандартний це OR, можна також вибрати. Ой, давайте US. То німецьку не всі, напевно, знають, я теж. От, і тут же замість AND OR підставляється. Ну і, звичайно, можна unit стиль. Не, воно просто через кому виведеться. От, тут є short, full і narrow. Давайте подивимося, що це означає. Я це не пробував. А, це також, походу, короткий стиль через кому. От. Ось так, в принципі, простенько можемо форматувати наші списки. Нічого, в принципі, такого. Тобто він має ще також кілька варіантів ось цього статичного методу, щоб створити інстанс. Тобто є просто patterns,
Що це в нас Patterns може бути? До речі, навіть не знаю. Ось, давайте глянемо, що таке ось цей другий метод, який приймає Patterns. Ага, тут ми можемо, власне, передати, як саме виводити. Цікаво. Давайте передамо ось так і подивимось, що воно буде так само виводити. Ось так. Не пробував, до речі. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо ось це. І відформатуємо. Ага. Ясно, тут потрібно просто перерахувати до 5. Чому? Він ще хоче 5. Ну, одним словом, воно, напевно, виведе так само. Ні? А, що я роблю? А з якого все може MacFormatter також? MacFormatter або щось таке, не забувся. Weekdays. А, не, такого немає, тільки ліст форму додали. От. 3, 4, 5. Може ось так. 1, 2, 3, 4, 5. А. Окей. Не зрозуміло. Як це правильно вводити? Ти почав Anyway. не з нуля, просто там. А, ні, тут якщо з нуля починав, воно все одно. 1, 2, 3, 4. Давайте, ніби 5 елементів, воно все одно не знає такого паттерна. Не хоче. Де ж навіть не пробував. Перший варіант тільки пробував. Добре, давайте не будемо сильно на цьому, напевно, зупинятися. Будемо знати, що у нас вже є такий fancy метод для форматування ліста. Якщо десь потрібно в логах вводити, або десь в інші місця, або просто для тестів, то можна використовувати ось цей клас. Більше інших таких апдейтів немає. Щось там деприкейтнулось, звичайно, щось видалося, але це переважно все з API, який в повсякденному девелопменті ми точно не використовуємо. Гуд, давайте переходимо далі, щоб встигнути хоча б в загальному переглянути все, що в релізі. І тут ми можемо перейти по цьому посиланню, подивитися, які ще API-апдейти, до речі. Ось такий є Java Almanac. Тут можна бачити різницю між певними версіями. Між 2.22 і 2.21, і подивитися, що видалено і що додано. То так, для загального, і тут, звичайно, список джебів. Так, давайте почнемо з чогось цікавого. Клас файл API. Я би хотів почати. Що це таке? Це є прев'ю фіча. Це також не щось таке, що девелопер буде використовувати інженер, тобто це також більш API, який очікується, буде використовуватися якимись бібліотечками, third party, тобто фреймворками. От. І це API на заміну ASM бібліотеці для маніпуляції з байткодом. І ну, там, звичайно, є багато інших бібліотечок, ще той, які використовують генерацію байткоду і трансформацію байткоду. От. І в принципі тут тобто розробники JDK захотіли зробити якийсь свій власний API стандартизований,
замість того, щоб використовувати якусь свою адаптацію ASM бібліотеки. І, звичайно, я думаю, ми часто стикалися з тим, що коли оновлялася нова версія Java, не всі бібліотеки встигали оновляти те, як вони оновлювати те, як вони змінюють байткод або щось дописують. От, і часто могло бути таке, що тобто версії не співпадають байткоду, тобто, бо в мову додаються якісь нові конструкції, нові штуки. Відповідно, є різниця в тому, як описаний клас, як він виглядає в кінцевому варіанті. От, і через такі неконсистентність, що потрібно цей деякий офсет, щоб адаптувати бібліотечки, вони вирішили зробити якийсь стандартизований API, який буде інкапсулювати це, і вже робота з байткодом буде в незалежності від його версії. От, тобто, це розробники JDK таке зробили. От, там можна і трансформувати, і класи, і можна, власне, їх записувати. От, і читати. Там розглядати ми детально не будемо, просто щоб знали, що є ось така альтернатива, яка буде просувати JDK. Наступний джаб, який вже нарешті релізнувся і вийшов, тобто заделіверився, вийшов з прев'ю стану, це є доступ до зовнішньої пам'яті. Якщо коротко, це є заміна GNI. Для роботи з native ліпками, от, і також з native кодом і доступом до пам'яті поза хіпом. І основний гол це власне спростити цю роботу і покращити або як мінімум зробити гіршим перформанс і development experience з такими юзкейсами. Ну і звичайно, щоб не переписувати якісь native бібліотеки на Java, там не знаю, як той ж популярні бібліотеки для ML, і там, можливо, багато інших, тобто написані на C, C++, а просто їх обгорнути і адаптувати для Java з ручним API. От це є ціль цього джапу. Ну і багатостраждальний вектор API, він кубується всьому. Чому він так довго інкубується? Звичайно, там є якісь імпрувменти, security, performance імпрувити, багфікси, але перш за все він чекає Вальхали, проекту Вальхали, коли нарешті будуть інтродюснути value типи, тобто всі оці wrapper, integer, long, float, double, тобто над примітивами, коли вони будуть поводитися як примітиви. От. Тому що це набагато оптимізованіше з точки зору розміщення даних в пам'яті. От, і там нічого такого немає. Це для векторних обчислень, тобто певні операції над векторами, матрицями, ось які оптимізовані під певні архітектури. Тобто має бути architecture agnostic, але при цьому використовувати той же зручний API. Давайте нарешті перейдемо до чогось такого, що можемо пощупати, і що, можливо, хтось застосує. Цей джаб 458 і запуск source програм, з яким містять кілька файликів. Давайте подивимось. У мене є ось тут така цікава аплікація, яка виводить просто привітання. Там. Привіт, Java Club Community, і очікую на кількість людей буде в нас. Є така? Ні? От. Це дуже розумний алгоритм, який це предіктує ось тут. І все чудово, я через ідеяшку це запустив, але якщо пам'ятаєте, з 11-ї Java ми можемо запускати на якийсь наш Java файлик, не компілюючи його попередньо, а просто використовуючи команду Java. От, і назва Java класу. Давайте запустимо. Чому? Версія у. Як я міг. От. Забув переключитись. Є. Yes. Все працює. Я запустив
файлик без компіляції, тобто він скомпілювався in memory, я просто його запустив, і це працює з Java 11, що я можу свій якийсь один файлик запустити ось так однією командою Java. Але ми можемо тут помітити, що я використовую також класи не тільки з цього файлика. У мене є тут клас printer, є greeting, вони містяться в одній папочці, і також тут всередині є ще новий клас, який визначає приблизно, скільки буде людей на івенті. От, і це все працює, тобто воно може резолвити також інші класи, які містяться в тій самій директорії або в вкладених директоріях, починаючи з цього рута. І, власне, до 22 версії дозволяє так запускати файлики. Тобто вони не обов'язково мають бути оголошені в тому самому файлі, а можуть бути в інших, і це вже зручніше, тому можна зручно якось декомпозувати свій код і не валити все в один файлик. І він, в принципі, як це резолвується? По суті, той файл, який я запускаю, new main app, він дивиться, в якій директорії він міститься, тобто Java дивиться, і враховує, що ця папочка є рутова, і далі вже дивиться, чи є в тій самій папці якісь Java класи, або чи є в якихось nested фолдерах. От. Але варто зазначити, якби я оголосив клас ось тут. Давайте. Тобто всередині, і не знаю, тут якийсь static get. От, і тут повернути just hello. Подивимося, що виведеться. А, ні, не так, звідси. От. Вивелось just hello, тобто ось це інше привітання, тому що компілятор буде дивитися, якщо є клас оголошений в цьому файлі, він буде надавати йому пріоритет і використає його ось тут, де він застосовується. Плюс до того, можна також використовувати бібліотечки, якісь, припустимо, я маю ось таку бібліотеку Apache Commons. От, і я заімпортую собі string utils, тому що я не хочу перевіряти це ось так, я хочу це зробити круто якимось методом is not blank. Тобто я хочу впевнити, що моє привітання не є пусте. І щоб це працювало, щоб воно бачило ось цю джарку і змогло використовувати ці сорси, потрібно просто вказати class папочку, де містяться бібліотечки. Ось таким чином. Давайте трошки збільшу. А чому не збільшується? Думаю, тут окей видно. Внизу. Давайте запустимо. І є? Працює? Давайте пересвідчитись, зробимо is blank, і тоді нічого не має вивестись. Є. Звичайно, не прикольно, бо воно тут підсвічується, але це враховується, що якби якісь такі скрипти, мовити, файл скрипти можна писати, і не потрібно ніякого мейвена білтула. Можемо просто, маючи тільки одну Java, написати ось такі якісь скрипти або якісь чисто навчальні програмки, звичайні. І, звичайно, тут, якщо ви помітили, main метод, оцей спрощений, який також додався в попередній версії Java, це він називається оцей Implicitly Declared Classes Instance Main Method. Попередньо це називався Unnamed Classes, але насправді цей клас, який генерується, він не є Unnamed, він є просто явно задекларований. Не явно задекларований, тобто він насправді існує, не може метод існувати без класу. Тобто якщо ми запустимо ось таким чином. Давайте ось тут зробимо ось такого. І ось так. А, він, до речі, якщо це implicitly declared class, він не може мати назви пакету. А тут, звичайно, все треба вже явно заімпортити. І так, воно теж буде працювати. Сучасна Java, круто. Окей, хтось має тут якісь питання?
Там якийсь навіть відосик був, що тепер все, білтули не потрібні, можна все написати на Java. Навіть білтули. Можемо тоді переходити далі. О, вже 26. Щоб ми встигли. Тут ще у нас є трошки джепів. Давайте пробіжимося по них швиденько. Окей, якщо тут все зрозуміло по двох попередніх по запуску простих Java програмок, давайте перейдемо на JEPO 456. І це і не названі змінні та паттерни. Це також, власне, JEP, який заделіверився, і він був в попередній версії прев'ю. Зараз він вже є стабільною фічею. І в чому полягає цей JEP? Давайте почнемо з паттернів. Тобто, вже, я думаю, для всіх знайомих поняття паттерн матчингу для рекордів. От, тобто, ми маємо якийсь ось такий рекорд, ми якусь компанію витягуємо, от, і це, припустимо, об'єкт, ми не знаємо, яка це компанія, і ми хочемо замачити, що це є клас компанії, і не тільки замачити, що це є тип компанія класу, об'єктика нашого, а також ми хочемо замачити його структуру. Тобто і розпакувати його компоненти, тому що рекорд має свій стейт назовні. Ми знаємо, ну як назовні, має зручний доступ. Ми весь стейт видимий, нічого не приховано. Він має ідентифікатор, тобто має методи для доступу до цих компонент. Тому можемо його ось так на компоненти розпакувати і одразу доступатись. Тобто, ми замачили ось такий паттерн, і в нього є тут якийсь owner, і можемо одразу викинути owner name. Але ось тут ми доступаємося тільки до owner phone, і нам не цікаві всі інші змінні. Це насправді можна покращити. Давайте виведемо також це. Так, ми дзвонимо по цьому номеру телефону. Мені не цікаво, який там legal name, legal type, owner name. Я хочу сфокусуватись на цьому. І це буде досі працювати. Ось тут виводиться. Також мені насправді не потрібно вказувати ось тут var. Тобто можна просто це забрати, і воно досі буде працювати. Тобто воно, по суті, тут мачить будь-що на даному місці, де я underscore поставив, і не ініціалізує при цьому нічого. Тобто немає потреби, тому що мені не потрібні ці зміни. А ось це я хочу тільки витягнути owner phone. І воно буде так мачити. Цей underscore, до речі, був зрозумілий з 9-ї Java і вже з 21-ї. Його не можна було використовувати для назви змінних, і вже 21-ї він використовується для названих змінних та паттернів. От, можна і взагалі написати ось так, і воно замачить, по суті, будь-яку компанію, що би там не було. Виглядає дивно, але це, напевно, еквівалент до ось такого. Так. Давайте подивимось на інший use case неназваних паттернів. Це ось такий. Тобто контактом у нас може бути насправді тут будь-що. Ось контакт. Це може бути якийсь legal rep, signatory, help person або beneficial owner. Тобто якісь чотири різні види. І ми хочемо, наприклад, пробігтися по всіх різних видах і запринтати щось. В даному випадку це є UBO, або це є beneficial owner. Але наскільки тут бачимо, ми тут також не використовуємо всі змінні. О, до речі, це можна забрати. Давайте спростимо код, позбавимось цього шуму. І ось тут це є паттерн matching для свіча. І ми тут також пробігаємося по можливих типах контакту, і одразу ініціалізується зміна з типом того замаченого паттерну. Тобто UBO буде тип beneficial owner, legal rep і так далі. І як ви бачите, тут у нас немає дефолт кейсу, тому що він не потрібний, так як цей switch case вичерпний. Ми оголосили, що наша ієрархія містить тільки 4 класи, і в нас неможливий якийсь п'ятий варіант. Тому це окей, компілятор не буде матюкатись. Давайте тут заберемо, в принципі, ці змінні. Нам також тут не важливо. Неважливий об'єкт, який неважлива ця зміна, яка привелася до типу замаченого. І вона так само працює. І ще бенефітом оцього, що можемо underscore тут юзати, що ми можемо поєднати кілька ось таких гілок.
Звичайно, тут ми будемо тюкатися, тому що тут вона хоче перевести типу beneficial owner, тут до legal repo. Тобто два різні типи не можуть міст в одному кейсі замачитись, так? Але якщо ми зробимо ось так, і цей ще сюди приведемо, воно буде працювати, тому що ми вже ігноруємо декларацію змінної з певним типом, і нам це не важливо, ми можемо комбінувати вже ось ці три кейси і вивести один результат owner, нехай. Є, все працює. І звичайно, щодо неназваних змінних, є інші use кейси, що, наприклад, можна пробігатися собі по якомусь циклу. List of. Ось так. І, наприклад, нам не важливо тут, ми хочемо просто каунтер якийсь інкрементувати, так? От. І ми можемо ігнорувати цю зміну. Тобто, в багатьох use кейсах можемо використовувати underscore для змін, які нам не потрібні. Нам не потрібно фантазувати, як це назвати, і не потрібно навантажувати код якимось змінними, які ми навіть не будемо використовувати. Так само, якби це, не знаю, був уявимо собі set. І ми хочемо додати щось так само. Ми можемо це присвоїти результат. Ось такі неназвані змінні. Тобто side-effect також можемо туди присвоювати. І в catch-блок також це дозволимо. Припустимо, якийсь ми хочемо відловити exception, але просто щось тут вивести. Нам не важливо, який exception, нам важливо, що error також дозволяється. І навіть якщо є таких кілька. Тут нехай. Ось так. І ось так. Тобто underscore може бути в одному полі відомості, скільки хочемо. Також дозволено private resources, наприклад, якщо ми тут якісь там executors. Не знаю, навіщо так робити, але можна також Travis CSS запускати, тому що ми тоді, по суті, не можемо використовувати underscore, не можна нічого над ним з ним працювати. Це неіснуюча змінна, це такий mock. От. І для зручності, що часу, наприклад, мені не вистачало, це ось тут Stream API, я не знаю, наприклад, використовувати також underscore для того, щоб позначити певні аргументи, які мені не потрібні, наприклад, тут. І собі далі працювати. От, це все буде працювати. Ой, exception кинувся. Так, бо це set off. От, тобто все працює, все круто, тепер код набагато стає читабельнішим. Всім окей, хтось має, можливо, якісь питання щодо використання цієї фічі? Переїжджаємо на Kotlin потрохи, так. Так. Underscore будуть всюди. Так. От, наступна якраз штука, яку ми точно маємо встигнути розглянути. Це є стрім Gatherers. Не знаю, як правильно це читати насправді. Gather, так. Запаковувати, здається, якщо не помиляюсь. Тобто стрім API апдейтнувся. Він апдейтнувся, і що саме? Тобто він був ще інтродюсний стрім API в 8 Java, доволі. Прикольна штука, яку кожен використовує для процесингу якихось колекцій, для набору даних.
В декларативному стилі прикольна штука, must have, читабельно, замість того, щоб якісь складні робити цикли імперативним стилем. От, все прикольно, все чудово. І ми маємо два типи операцій. Всім відомо, це є проміжні операції і термінальні операції. Але, звичайно, ми маємо певний лімітований набір проміжних операцій, тобто це map, field, filter, skip, limit і інші. От, ми певний вичерпний список. Тобто ми не додавалися аж так нові, там, здається, тільки в 16-й map multi додався, але так, зазвичай, у нас є певний фіксований список проміжних операцій. І ми маємо термінальні операції, так як в даному випадку toList, тобто щоб заколектити наш набір даних в список, або ми можемо заколектити в певну іншу колекцію або в інший вид, використовуючи collector interface. Тобто тут це доволі флексибільно. Якщо нам не подобаються якісь стандартні, ми можемо написати, в принципі, свій колектор. Доволі флексибільно, і це зроблено для того, щоб, не знаю, кожній версії додавати якийсь новий колектор, не чекати півроку, щоб ми мали якийсь ще один спосіб заколектити наш стрім. Девелопер може написати свій, або певні бібліотечки можуть проводити свої. Тому розробники JDK подумали, навіщо ми будемо додавати нові intermediate операції, а давайте зробимо схожий API як collectors для проміжних операцій. І ми дамо девелоперам API, де вони зможуть зробити свої проміжні операції. І такі проміжні операції називаються gather. От, де тут ми можемо передати цей gather інтерфейс, який, власне, і буде опрацьовувати наш стрім, і він не закриває, це не є terminal operation, можемо далі працювати стрімом і навішувати якісь ще інші операції. От, і навіть чейнити кілька різних газелів. Ось так воно виглядає. І тут є gather interface. Давайте подивимося, що це таке, в цю структуру gather інтерфейсу. Так. Що він тут у нас має? Він складається, тобто цей інтерфейс складається з чотирьох компонент основних. Тобто nzen це просто, щоб компонувати, композицію робити кількох проміжних операцій. Давайте проглянемо, що у нас є в цьому інтерфейсі. Перш за все, це три параметризовані ось такі. Він складається з параметризований інтерфейс трьох таких типів. Це, що приймається на вхід, тобто тип елементів, які опрацьовуються стрімом і які приймаються на вхід. A – це є певний state. Він може бути, може не бути. Тобто можемо опрацьовувати елементи стріма і при цьому оперувати якимось стейтом. І R – це, власне, результуючий тип, який буде пропушуватись далі в стрім. От. Тобто це як такий все ж таки пайплайн. Є в нас на інпут, щось ми опрацьовуємо, якийсь враховуючи стейт, і на output. Окей. І наш інтерфейс має ось такі чотири методи. Ці чотири методи достатньо, щоб імплементувати навіть всі існуючі intermediate операції і багато прикольних нових. Я думаю, після релізу багато серпатів бібліотек інтродюснуть багато прикольних intermediate операцій, які ми зможемо використовувати. От, перший метод це ініціалайзер. Ініціалайзер це, власне, і є про state. Тобто це якесь початкове значення, це якийсь state, який може використовуватися для опрацювання елементів стріма. По дефолту він є пустий, тобто це void state. І одним з основних методів це інтегратор. Інтегратор це, власне, той об'єктик, тобто типу інтегрейтор, який і пропушує елементи, які приходять на вхід, далі по стріму. І він так само параметризований, тобто він має якийсь, може керувати стейтом, і він може якось опрацювати, замапити, відфільтрувати і прокинути в down стрім цей елемент, пропушнути. Інтегратор, власне, відповідає за це опрацювання. Комбайнер використовується для того, щоб, очевидно, скомбінувати результати якихось
двох опрацювань елементу, і зазвичай це використовується для паралелістнімів, в тих випадках, коли ми якось розпаралелюємо обчислення і хочемо потім скомбінувати два результати в один, проміжні результати в один. І фінішер. Що це таке? Це є фінішер використовується тоді, коли ми, наприклад, запроцесили інтегратором певні елементи, але все-таки якісь реджекнули, тобто якісь елементи залишились в кінці, реджекнули, і він фінішер запускається тоді, коли вже немає, не пропушуються елементи далі в стрім. Тобто це такий фіналізуючий метод, що виконується в проміжних операціях. Ось такі чотири методи. Тобто це якийсь фінальний екшен над цими елементами. Давайте тепер подивимось, що ми маємо з тим API. І насправді нам не потрібно з нуля зараз писати якісь нові intermediate операції. Тому що вони навіть в даному випадку вже провайднули якісь нові, але не ось таким методом, що ми маємо ось тут нові операції, як map, pick. Тобто вони вже імплементують, використовуючи інтерфейс gather. Перша операція, яку хотілося б розглянути, це є fold. Давайте використаємо. Ось так, зручно. Тобто, бачите, це ми тут викликало цей fault intermediate операцію, і далі працюємо стрімом. Тобто це не є термінальна операція, ми можемо далі працювати з ним. І що таке fault? Fault це, по суті, дуже схоже до reduce термінальної операції. Це згорнути, тобто всі елементи в якийсь один результуючий. Тобто, і він на вхід, що приймає якесь початкове значення. В даному випадку у мене є стрім intu. Якесь початкове значення, нехай 0. От. І що в нас тут є? Бо давайте стрічку будемо мати. Початкове значення буде ось така пуста стрічка. І тут маємо big function. Ми маємо ось це результуюча стрічка і якийсь наступний елемент. Він приймає два аргументи на вхід. І що ми будемо робити? String. Додаємо елемент. Ось так. Ага, value of. Ось так. Ага, ось тут недобре зробив. Так. О. Ось так. Тобто тут потрібно передавати supplier. Я неправильно передав, а не одразу значення. Давайте запустимо. По ідеї, у нас має виявитись стрічка 1, 2, 3, 4, 5. Ой, тут спойлер. Ось у нас тут виявилася така стрічка. Тобто ми скомбінували всі елементи в один, використовуючи цей fault intermediate операцію. Тут це новий проміжний, нова проміжна операція, яку можемо використовувати. Окей. Ось так вона працює. Тобто initial state і те, як ми будемо власне опрацьовувати кожен елемент. Що ми будемо робити з оцим стейтом початковим, як ми будемо додавати до нього кожен з елементів або щось інше. Ось так ми запакували свій стрім в один елемент. Поглянемо наступну проміжну операцію нову, це є map concurrent. Також прикольно, тому що уявимо собі use case, коли нам потрібно опрацювати стрім, не знаю, у нас є ID-шки юзерів, і витягнути десь з екстернального сервісу інформацію про кожного юзера. І при цьому це якийсь блокінг операції, потрібно чекати довго, і буде круто це якось в паралелі опрацьовувати, мапити в паралелі. Це, напевно, так легко не досягнеш, використовуючи map, тобто воно не буде виглядати настільки лаконічно і коротко, і декларативно. Він десь там екзекьютор передавати, запускати потоки, десь джойнити, і це все. Але тут це можна зробити набагато простіше, використовуючи цей map concurrent.
Map Concurrent приймає на вхід максимальне число потоків, що будуть використовуватися для опрацювання, і також, власне, цю mapping функцію. Тобто у нас тут якийсь є n, не знаю наше число, і тут ми його також, не знаю, n на 2 повернемо. Давайте ось тут зробимо ось так, thread sleep. Воно буде використовувати по дефолту virtual потоки. Тобто базується на віртуальних потоках. Давайте, не знаю, засліпимо на n на 1000. Ось так. Try catch. Ось так. Неважливо мені ось це. Так, запустимо. У нас має все примножитись на 2. І можемо запомітити, як воно буде опрацьовуватись. І ось, давайте тут щось виводимо, тому що процесінг і виводимо n, щоб ми знали. Це ще раз виводимо. От, Перед процесінг 1. Тобто, сліпом. прошу. Щоб перед сліпом було логічніше зробити, не процес. Ага. Та, давайте так. А я просто хотів після, щоб показати, наприклад, якщо який довше чекається, а попередній закінчився, і в нас через те опрацювання йде не по порядку при виводі. Тобто, що вони дійсно паралельно виконуються, цей мапінг, можна побачити. От, якщо після, і в нас зараз перший, він швидше закінчився, і третій, і потім цей потік, що перший опрацьовував, вже взявся за п'ятий, поки ще третій допрацьовував. Тобто, якщо візьмемо, наприклад, 4, звичайно, це, ой, це буде швидше. Екзекутор сервіс не можна передати. А, ні, ні. Якщо ось тут подивитися, використовуються віртуальні потоки, відповідно, цей дефолтний пул, new task per. New thread per task, тобто використовується цей тут повні передати не можна. Звичайно, так як це є такий абстрактний інтерфейс, можемо імплементувати робити свої імплементації, де ми їм можемо передати якийсь свій екзек'ютор і зробити свою версію Map Concurrent. В тому той ціль з цього API, що ми можемо зробити свої імплементації. От. Давайте поглянемо на наступні. Давайте поглянемо на наступні інтермідіат операції. Це є scan. Що це таке? Давайте викличемо. Gather scan. Він приймає на вхід також початкове значення. Не знаю, нехай буде це. І vFunction так само. State element. От, давайте тут просто їх сумуємо і подивимося, що у нас виводиться. От, що робить цей скан? Тобто він по порядочку перше дивиться перший елемент. Дивиться, перший, другий опрацьовує, потім перший, другий, третій опрацьовує. І так потрошки збільшує це поле елементів. І ми можемо, по суті, якесь інкрементально враховувати якусь суму. Не знаю, можливо, у нас якісь, припустимо, якась є статистика по місяцях, і ми хочемо кожен раз порахувати за цей місяць, за два наступні місяці, за три наступні місяці якусь інформацію. І використовуючи цей метод, можемо ось так пробігатися по наших елементах почергово. Тобто, якщо навіть тут подивитися в API, incremental accumulation. Тобто, ми інкрементально якось опрацьовуємо наші елементи, кожен раз збільшуючи їхню кількість. От. О, давайте пришвидшимось. Також у нас тут є window fixed. Теж доволі
Річ, яка доволі часто доводилось якось робити, але іншими методами, тобто якось поділити на якісь певні фіксовані саблісти загальний стрім, тобто, і їх опрацювати. Наприклад, я хочу опрацьовувати, не знаю, в мене купа реквестів по 5 елементів. Так? Ми можемо тут зробити фіксоване вікно, наприклад, по 2 елементи. Буде це. Давайте виведемось. Тобто має бути 1, 2, 10, 20 і 30. Так. Зрозуміло, що так як в нас не є кількість елементів парна до розміру вікна, от тому останнє вікно містить тільки один елемент. Тобто це фіксоване вікно, дуже простий метод і просто приймальний вхід, максимальне значення вікна. І дуже схоже, у нас є також Windows Sliding. От. Тут вже він дещо буде мати інший output, тобто він буде дивитись, брати першу групку 2, потім посунеться 2.10, потім посунеться 10.20, тобто таке свиче вікно. Давайте подивимося, що тут дивиться. Дійсно те, що ми очікуємо. Так, 1, 2, 2, 10, 10, 20. От. В принципі, це все з дефолтних операцій, які нам надаються. І так, це якісь такі, що найчастіше потребували, і вони імплементували свої. Але ми також можемо і імплементувати якісь кастомні операції, використовуючи factory метод. Gather off. Off-sequential або off. Де ось тут приймається на вхід, власне, цей інтегратор, який ініціалізує початковий стейт, далі initializer, та який стейт, вибачаюсь, сорі. Інтегратор це власне основний функціональний інтерфейс, який прокидає елементи з сорса далі, і якось їх може працювати. От. І якщо ми тут навіть подивимось, так. І може приймати finalizer. Та ні, у нас тут що є? Supplier, це інтегратор, і оце є finalizer. І якщо це просто off, тобто це не є sequential, якесь впорядковане опрацювання, тут ми також можемо передати комбайнер. В даному випадку воно адаптоване під використання в паралельних стрімах. До речі, я тут, здається, швиденько накидав кастомний кастомну intermediate операцію count up to. Давайте подивимося, як вона виглядає. У мене є якісь числа, і я хочу порахувати до 5 і потім сказати 1, 2, 3, 4, 5, ну і там ще якихось 5 елементів. Тобто не хочу всі рахувати. Це ось так буде виглядати. Доволі просто, кастомна операція, і далі працюю з стримом. Так, що ми тоді? 5. Я хочу тільки 5 елементів пропувати. І давайте виведемо це. От. 1, 2, 3, 4, 5, і далі всі 5 елементів. Давайте, не знаю, там 2. Звичайно, така use case якийсь мені в голову. Коли експериментував, попало мені щось таке імплементувати. Коли грався з цим API, о, 2 елементи, 1, 2, ну і далі 8 елементів. Як це імплементовано? Це якраз використовуючи цей factory метод. В даному випадку я використав initializer і інтегратор. Integrator, так. І також finalizer. Тобто, що в мене є? У мене є якийсь state, який містить цю першу частину, яку я дійсно рахував, і є наступну частину, скільки елементів. Перша частина я просто рахую, скільки я перелічую, і друга частина містить кількість наступних елементів. І я ініціалізовую цей state, і потім опрацьовую інтегратором кожен елемент. Тобто маємо state, маємо наступний елемент, і маємо downstream, куди ми пропушуємо наші елементи. І що я тут дивлюсь, якщо в мене кількість елементів не дорівнює максимальному числу, я пропушую далі стрічку цього елементу, тобто привів до стрічки. А якщо в мене перевищує вже цю кількість,
Тоді я просто рахую, скільки ще лишилось елементів, але нічого не пропушую. Ось. І оце якраз цей файналайзер, він виконується в кінці, коли опрацьовані всі елементи. І що в нас тут відбувається? Я пропушую, власне, оцю стрічку, що і також скількись там 8 елементів. Скільки в мене тут нарахувалось? Це якщо коротко, ось так можна імплементувати якийсь свою кастомну intermediate операцію. І що означає ось це true-false? Це, власне, чи потрібно далі опрацьовувати стрім. Тобто, якби ось тут я поставив false, далі елементи б не опрацьовувались після першого тільки прокидання, наскільки я пам'ятаю. Давайте зробимо ось так. От, тільки один елемент опрацювався. Тобто я прокинув далі на стрім і сказав, більше я не хочу опрацьовувати елементів. От. Ну і це так виходить, що це в мене вийшла stateful операція, тому що маю якийсь state, і враховуючи цей state, я опрацьовую наступні операції. От, таким чином я вже бачив в різних екзамплах, статтях щодо 22 Java імплементували якийсь distinct by, тобто унікальні значення за певним філдом, або, наприклад, суму якось редюсили також за певним філдом і далі опрацьовували. Тобто ми можемо круті якісь свої операції імплементувати, і при цьому ми можемо далі працювати з тим же стрімом. Тобто не потрібно вже колектити якусь проміжну колекцію, якусь мапу, і далі брати entry set, щоб далі в стрім це перетворити і працювати з ним. Тобто ми можемо далі залишатися в нашому стрім пайплайні. Доволі прикольна штука, я думаю, доволі багато буде імплементовано цікавих проміжних операцій. Якось так. Це, напевно, ну, не напевно, це таке найновіше, що появилося до Зюї Джаві, і це досі в прев'ю вигляді є. Якісь питання, друзі? Це зрозуміло, прикольно таке. Так, доволі прикольна штука. Вже такий стрім дійсно на стероїдах. Тепер будь-що заколектити і будь-як опрацювати можемо. От. Через брак часу, звичайно, там можна ще один окремий івент, які класні інтермідіат операції можна свої імплементувати. От. Це почуться холівори між старперами, які for each або for роблять ті стріми. Горіч, це Перформанс і так Льош далі. використовує. Ну то так, да, але ж тут питання про перформанс і тому подібні речі, да. Хтось може казати бла-бла-бла, хтось може щось інше. Про холівор, коротше, я ж про це, я ж не про лекціонарку, а про Ну так, тут звичайно, включатися. цикл в деяких випадках швидше буде працювати, але напевно, навіщо переживати за перформанс, поки це не є якоюсь проблемою. Ми хочемо гарний код. От, ще швиденько. Кілька хвилинок подивимось на ще одну нову фічу, яка появилась. Це є Before Super. Доволі така проста річ. Якщо ви пам'ятаєте, досі не можна було писати якісь, не знаю, експрешени до виклику іншого конструктора або суперконструктора батьківського класу, яким екстендами. Тобто не можна було би зробити якось ось так. Ну, в даному випадку можна, воно не матюкається мені. Не можна так зробити, і потрібно було якось це виносити, якісь або статичні методи тут виконувати, тобто якусь цю валідацію аргументів, або робити альтернативний конструктор, який буде приймати ці елементи і там вже валідувати правильно. От. І ну, такі потрібно було якісь воркараунди, скоріше, робити. В даному випадку, от я хочу тільки раз розбити на full name на дві частини і одразу передати, а не весь час розбивати, весь час робити якусь складний computation і брати цей result і передавати в конструктор. В даному випадку це вже можливо. Тобто
певні стейтменти перед викликом this, тобто іншого конструктору або суперконструктору, можливі, якщо вони не впливають на ту ініціалізацію, яка була закладена досі. Тобто порядок ініціалізації все-таки має дотримуватись. І в даному скопі цей скоп називається пролог. Пролог, тобто це те, що виконується до виклику конструктора. Тут ми можемо працювати з аргументами, але ми не можемо тут доступатися до елементів класу нестатичних, тобто до філдів, але можемо працювати з певними статичними класами та методами ось тут. І там якраз написати якусь валідацію, якусь, не знаю, перевірку, яка має сенс до того, аніж викликати конструктор парента або інший. Ось таке тільки дозволили. Невеличка фіча, але я думаю, покращить написання певних частин коду. Ось таке. Ну і тут, звичайно, string template вже розглядали минулий раз, нічого не змінилось, наскільки я пам'ятаю, все те саме. Тобто str, і ми можемо з легкістю використовувати, тобто інтерполювати стрічку і писати свої темплейти. І structured concurrency, scoped values також нічого не змінилось. От. Все те саме. Scoped values – це як альтернатива thread local. Тобто в нас, коли метод виконується в якомусь скопі, і можемо доступатися до цієї зміної, тільки в скопі того методу, до значення змінної. І structured concurrency – це щоб запускати кілька потоків, але в той же момент розглядати їх як один юніт. От, а не якось старатися їх заджойнити, якось результати, якщо там зафейлилось, то й інтерапнути. От, а більше так, як один юніт з кількома сабтасками. І рекомендую також Side-to-Side Dev Java. Що тут прикольно, тут можна одразу погратися з якимось новими фічами до зрілої Java. Тобто тут, наприклад, є вже зразу екзампли ось цих навіть Stream API нового. Доволі цікаво, рекомендую в клауді, не потрібно локально нічого ставити, тут можна погратися. От, якось так. Мушу якраз бігти на дейлік. Щоденько все проглянули. Дякую, було дуже цікаво. Дякую. Дякую. Та всім дякую. Оновляйтесь, досліджуйте нову джаву, ідіть ногу з прогресом.